Ніхто ж тебе радіше. Тепуна пана міно. На міно се корфи воно. Фоваме ми бріосо. На міно сакрасалаша. Та тіма та фоваме. На міно стіна гапу. Стіна гапі ті тяму. На ме тернає велико краси. На ме потижі мозку. Ось понаскаша в єрінос. На пай пуля йома. Тефо, сіко ксене туле ке д'явеле, сіко ксене ке февга, на ми домати мара. Та йонь.